Це не просто професія, це стан душі та шлях, який людина обирає на все життя. Працівники музеїв, попри невелику заробітну плату, недостатнє фінансування своїх установ, відсутність кар'єрного зросту, увесь свій час і зусилля спрямовують на розвиток вдосконалення експозиції, пошук нових експонатів та постійну самоосвіту. Нині, враховуючи процеси декомунізації та впровадження політики національної пам'яті, музейні установи України, зокрема військово-історичний музей, наполегливо працюють над створенням нових експозицій. Наріжним каменем експозиції сьогодення є зали, присвячені боротьбі України проти збройної агресії Російської Федерації. Зал АТО у військово-історичному музеї був відкритий трохи більше року тому, і працівники музею постійно працюють над його оновленням, використовуючи, зокрема, і свідчення безпосередніх учасників подій на сході України. Мне очень приятно, когда из госпиталя ребята, которые лежат в госпитале, когда они уже поправляются, начинают ходить, уже слух идет о том, что есть зал этот у нас. Они приходят, мы тут поднимаемся, они видят своих, они помогают нам делать текстовки. Очень много рассказывают. Эти материалы мы тоже собираем. Без розповіді екскурсовода – це лише речі й документи, тобто експонати. Надважливим, за словами завідувача музею, є смислове наповнення текстів, що супроводжують екскурсію, особливо, якщо вона розрахована на учнівську молодь. В этом зале для того, чтобы вести правильные экскурсии, мы все-таки начнем с Будапештского меморандума. Вот когда мы работаем с молодежью, со школьниками, и чтобы довести, как это все правильно происходило, о безъядерном статусе Украины и так далее, значит, материалы добавятся эти. Активна робота триває і щодо увічнення пам'яті полеглих українських захисників, починаючи від перших загиблих у Криму під час окупації півострова. Адже це, на переконання Наталії Югової, найперша і найголовніша її задача на сьогодні. Створювати відповідні стенди допомагають родичі наших героїв. Были родители Вадика Тарабанова. Это 54-я отдельная мотопехотная бригада. Когда пришли родители и принесли вот эти вещи, с ними была его девушка, зовут ее Руслана. И она мне сказала: вы знаете, Наталья Ивановна, у меня есть на телефоне смс-ка последняя, которую он мне прислал. Я приехал сюда не умирать, а что-то сделать на этой войне. Я не могу сидеть дома, когда наши парни там погибают. Щоразу, відвідуючи експозиції військово-історичного музею, можна помітити як нові експонати, так і нові факти у розповіді екскурсоводів. Старим і, на щастя, незмінним залишається відданість цих людей улюбленій справі. З нагоди професійного свята ми вітаємо працівників музейних установ і зичимо їм козацького здоров'я, невичерпної енергії та добробуту.